Всім добрий день. Мене звуть Артем Тідва. Я проспілковий активіст, а також дослідник робітничого руху, учасник громадської організації «Соціальний рух», а також в Україні, а також працюю на Європейську федерацію проспілок громадського обслуговування в Північно-Східній Європі і зараз Центральній Азії. Я дуже радий модерувати цю секцію і скористатись чудовою нагодою, куди є нам журнал соціальної критики спільне, для того, щоб зібрати таких чудових людей, активісток і активістів з різних країн. Сьогодні в нас представниці і представники Грузії, Вірменії, Молдови, України, тих країн, по яким сильно пройшовся каток неоліберальних реформ, який деформував вигляд трудових прав ринку праці, десь призвів до міграції, десь ця ситуація поглибилась або ускладнилась війною, в тому числі через регіональну агресію регіонального імперіаліста. Так чи інакше, кожна з наших країн має давню, а наша країна, Україна, має сучасну, дуже актуальну історію з війною на території нашої країни, яка, звісно, не сприяє тому, щоб молодь бачила майбутнє в наших країнах. Паралельно з цим відбуваються неоліберальні реформи, які теж ускладнюють молоддю бачення майбутнього в наших країнах, і це сприяє відтоку працівників і працівниць. Тим не менш, чимало людей залишається в наших країнах і шукають шляхи з покращення умов своєї праці. Хтось не хоче полишати країну, хтось з патріотичних міркувань, хтось з інших міркувань, все життя тут прожив і нікуди не планує покидати наші країни. Власне, одним з інструментів, як люди можуть покращувати свій соціально-економічний стан, є в тому числі проспілкова діяльність. Це, зокрема, інструмент нашого впливу на ринки праці в наших країнах. Ми живемо за ринкової економіки, глобальної економіки. Наша робоча сила стає частиною глобального ринку, робочої сили разом із рухами глобального капіталу. І сьогодні я залюбки представляю. Дякую спільному ще раз за нагоду зібрати таких чудових спікерів, спікерок. Дуже коротко скажу про присутніх тут людей. Це Раїса Лапертеліані з Georgian Trade Union Confederation, Конфедерації проспілок Грузії. Вона має досвід з відновлення інспекції з питань праці, трудових інспекцій, фактично з нуля. Це в нашому регіоні, можна сказати, унікальний досвід в 2000-ні роки, які Грузинська конфедерація проспілок пережила, і в тому числі Раїса надзвичайно корисний для всіх нас експерт в цьому плані, бо захист прав трудящих, в тому числі через державні регулюючі органи, через неоліберальні реформи, а також, звісно ж, через війну і пандемію. Всі ми це також пам'ятаємо і знаємо в своїх країнах, ставав під питання. І от досвід Раїси нам буде дуже цікавий. Також з нами присутня Анаїд Асатрян з проспілки держслужбовців Вірменії. В їхній країні, у Вірменії, вони після революції 18-го року зараз зіштовхнулися із війною. І коли я спілкувався з Анаїд до повномасштабного вторгнення в Україну, я вже
Чув це. Тобто, під час вторгнення в Україну я почув від українських профспілкових діячів те саме, що я чув від Анаїд, що усі профспілки, усі свої сили кидають на допомогу членам профспілок, що пішли в армію, кидають всі свої фінансові і матеріальні ресурси на підтримку родин, що залишились поблизу війни, охоплені війною. І потім ми відчули все те саме на собі в Україні. Також наступним спікером буде Василь Андрієв з профспілки будівельників України, з яким я мав честь більше 6 років розвивати профспілковий напрямок доволі прикоризованих будівельників на будмайданчиках. Ми з ним створили 4 профспілки кранівників в різних містах і декілька осередків. Буде надзвичайно нам всім цікаво почути досвід того, як функціонує захист трудових прав, яка ситуація в Україні зараз, в його профспілці. Також з нами присутній Ненеску з платформи, яка дослідниця, одна з авторок, до речі, досліджень Clean Closet Campaign. Я думаю, всі ці інституції так чи інакше в нашому полі зору були присутні. Тобто ми в Грузії, ми в Україні, ми у Вірменії чули про Clean Closet Campaign. І це, власне, руками Лілії робилися дослідження ланцюжків постачання умов праці людей, що виробляють дуже дорогий брендовий одяг. Як це все робилось? Які взагалі перспективи захисту трудових прав, в тому числі в Молдові, в країні, більшість населення якої працює за кордоном? Як взагалі відбувається, що відбувається з ринком праці там? Який досвід з вашого дослідження від спілкування з цими людьми, можливо, з їхніми представниками, які їх представляють. Все це сьогодні було би дуже цікаво нам почути. І в форматі по 10 хвилин на спіч в порядку Раїса, Анаїд, Василь, Лілія, а потім 30 хвилин на дискусію, обговорення, питання з залу, а також на наші спільні запитання від спікерів до спікерів, я думаю, теж було б цікаво в такій дискусії прийняти участь. В такому форматі ми будемо працювати найближчі майже 1,5 години. Тож, перше слово я пропоную Раїсі. Будь ласка, ваші 10 хвилин. Thank you, Artem. Hello, Спасибі, Артем, і всім доброго дня. По-перше, я, звісно, хотіла би подякувати нашим організаторам і організаторам за цю прекрасну можливість поділитися нашим досвідом боротьби проти неоліберальної політики, які були запроваджені у 2000-х у Грузії. Реформи, які було запроваджено, означали, що всі інституції і все законодавство, яке захищало права, було на національному рівні скасовано. Аргументація загалом полягала в тому, що потрібно підтримувати бізнес, потрібно підтримувати інвесторів, а законодавство, яке стосується трудових прав, застаріло, ну і треба збільшувати кількість робочих місць тощо. Але невдовзі ми побачили з офіційної статистики, що оця мета, яку намагалися досягнути наші неоліберальні законодавці, її не досягнути. Єдине, що ми отримали,
на той час це систематичні порушення фундаментальних прав людини, трудових прав. І ми також побачили різке зростання нещасних випадків, зокрема зі смертельним результатом на робочих місцях. Конфедерація профспілок Грузії, для неї було дуже важко боротися проти цих неоліберальних реформ, бо з одного боку на той час Грузія була достатньо відома через демократичні реформи, зокрема спрямовані проти корупції, і мала достатньо гарну міжнародну репутацію. У нас зайняло достатньо багато часу переконати наших міжнародних партнерів, що ні, тут не рай для працівників, для робочих, що люди страждають через ці неоліберальні реформи. Після того, як ми використали всі можливі інструменти на національному рівні, ми зверталися до суду, ініціювали зміни до законодавства, використовували всі механізми, які існують на національному рівні в країні, ми почали активно використовувати міжнародні механізми впливу. Звісно, на той час ми були вже учасником міжнародної організації праці і почали активно використовувати всі засоби, всі інструменти, всі, наприклад, можливі комітети експертів та, наприклад, механізм супервізії, аби показати, що дійсно порушуються і мають бути захищені права робочих. Ми втратили значну велику кількість учасників, і будь-які наші спроби боротися за права працівників не призводили до будь-яких позитивних наслідків. Ну і також на той час було важливо використовувати не тільки ці міжнародні механізми на рівні міжнародної організації праці, але і інші. Ми тоді не були ще асоційованим членом, але взагалі ми проходили цей процес інтеграції в ЄС, і тому ми мали певні зобов'язання, тобто Грузія мала зобов'язання відповідати всім стандартам, прописаним міжнародною організацією праці. Через це і через також підтримку наших міжнародних партнерів ми почали це робити в 2007 році, 2008-2009. Це також були роки активної роботи, і всі міжнародні організації звернули увагу на цю ситуацію і спрямували до грузинського уряду рекомендації стосовно покращення становища з правами працівників, покращення законодавства. Інакше виходить так, що Грузія не відповідає міжнародним стандартам і не може продовжувати успішний процес інтеграції в ЄС. На це пішов час, але ми досягли певних змін. У 2015 році було змінено законодавство, і, власне, це сприяло досягненню угоди про асоціацію з ЄС, і було укладено план дій на найближчі 2 роки з Євросоюзом. І, власне, там йшлося також про повернення такого інституту, такої інституції, як інспекція праці. У 2015 році знову почала в рамках Міністерства з питань праці почала свою роботу знову ця інспекція з обмеженим мандатом. Вона займалася тільки умовами безпечної праці на роботі, не було передбачено механізму санкцій і покарань, і у нас не було можливості поступово зміцнювати і розширювати мандат цієї інспекції праці. Ну і також в таких умовах дуже важливим було те, що ми та наші американські партнери з департаменту державного департаменту США, ми, власне, написали петицію, які говорили про необхідність більшого захисту трудових прав. Нарешті нам вдалося покращити ці стандарти, які стосуються трудових прав, і сьогодні наша інспекція праці займається також питанням трудових прав, не тільки питаннями безпеки. Вона далі буде також поширювати свій мандат на питання міграції, бо йдеться також про законодавчі акти, які були скасовані на початку 2000-х, а ми маємо ситуацію із міграцією і з Грузії, і в Грузію, а тому дуже важливо мати якесь рамкове законодавство, яке
регулює ці питання. І з іншого боку, коли ми говоримо про загалом результати неоліберальних політик, ми можемо побачити, що, звісно, так, є певні прогресивні кроки, які відбулися в Грузії за останні роки, наприклад, стосовно трудового законодавства, але ми досі відчуваємо ці негативні наслідки неоліберальних політик і досі не маємо значних переваг для працівників, для грузинських громадян, які були б пов'язані із виплатами на випадок, наприклад, втрати роботи. Ми фактично перебуваємо у ситуації, коли дуже незахищені права працівників, коли нерівноправ'я гендерне присутнє на рівні загального ринку праці, високий рівень, також безробіття, зокрема, якщо ми говоримо про молодих людей, і дуже значним є сектор неформальної зайнятості. Значна частина українських грузинських працівників не має доступу до механізмів реалізації своїх прав, бо фактично вони неформально зайняті. Ну і у нас, як ви бачите, є багато проблем, багато викликів, але єдиний шлях покращення цих стандартів, покращення загалом життя працівників наших у Грузії, це посилення, пришвидшення, власне, процесів інтеграції. Ми маємо набути статус кандидата, я сподіваюся, швидко. І вже у нас є певні рекомендації від Європейської комісії щодо того, що стосується прав працівників. Ну, і ми намагаємося активно залучатися, активно підтримувати ці процеси євроінтеграції у Грузії. Ми йдемо цим шляхом вже 30 років. І наш головний аргумент – це захист прав людини, зокрема, трудових прав. І ми бачимо це єдиним шляхом покращення існуючих стандартів на національному рівні і вирішення тих проблем, які досі в Україні існують. Так, якщо коротко, виглядає ситуація. І, знову ж таки, хочу підкреслити, що мені дуже приємно сьогодні ділитися думками своїми у середовищі людей, які мають великий професійний досвід у цих питаннях. Дякуємо, Раїса. Дякую, Раїса. І я би передав слово Анаїд. Анаїд, я перейду на російську. Анаїд, могли б ли ви поділитися немножко своїм опытом? То есть мы тут собрали таких профсоюзных активистов, активисток, которые имеют опыт работы в непростых ситуациях в стране. Когда война и, не знаю, в том числе революция, она была и у нас, она была и у вас в 2018 году. Возможно, вашим профсоюзам чуть лучше, чем нашим украинским удалось на волне революции включиться в различные институции и влиять на реформы в трудового законодательства дальнейшую. Может быть, вы бы смогли рассказать немножко о вашем опыте работы в непростых условиях с защитой прав трудящихся и в целом по ситуации на рынке труда в Армении, с которой вы сейчас столкнулись, работаете в течение последних нескольких лет. Добрый день. Слышно меня? Да-да. Я хочу начать немножко издалека, а потом скажу про ситуацию, которая после революции сложилась. Дело в том, что это не первая революция. В 88 году тоже у нас была революция, и все эти процессы или с неолиберализмом и с войной связанной пришли к нам еще давно, еще во время Советского Союза, потому что
Наверное, вы знаете, что в 21 году еще по решению Сталина армянские области две были отданы Азербайджану. Нахичеван, который на территории Армении находился и был населен армянами, и Нагорный Карабах. Но за время своей советской власти политика такая велась в Азербайджане, что из Нахичевани все армяне уехали. А в Нагорном Карабахе они продолжали жить. И в 1988 году, когда была партия тогда объявила перестройку, эту политику перестройки и гласности, наивные армяне Нагорного Карабаха решили, что пришло время им самоопределиться, воспользоваться своими правами и на уровне Верховного Совета, потому что 90% все-таки там жили армяне, они решили отъединиться от Азербайджана и присоединиться к Армении. Но в результате всего этого была развязана война. Начались погромы в Баку и Сумгайте, если вы помните. Армяне все были выселены из Азербайджанской республики. А в 91 году в Карабахе, в Нагорном Карабахе, Арцахе, был проведен референдум, и народ подтвердил свое желание выйти из состава Азербайджана. И в ответ последовала война в Карабахе уже самом, которая длилась 4 года. И в 1994 году был заключен трехстороннее соглашение о прекращении огня между Азербайджаном, Нагорно-Карабахской республикой и Арменией было это соглашение. Но все это время, за это время распался Советский Союз, но еще до распада Советского Союза процессы либерализации шли, потому что начали создаваться кооперативы. Если вы помните это время, потом после распада Союза были эти процессы либерализации, привели к тому, что многие предприятия были приватизированы за копейки, люди остались без работы, потому что многие новые владельцы не стали их эксплуатировать, рухнули экономические связи с Советскими Союзами, и большинство людей осталось безработными, многие ушли в торговлю, там создавались кооперативы, между прочим, тогда государство не контролировало эти трудовые отношения, и вот сейчас эти люди, которые работали тогда в кооперативах, которые уже пенсионного возраста, не могут получить пенсии, то есть стаж за эти годы в кооперативах не считает государство при выплате пенсии, потому что тогда государство не контролировало эти отношения, не заставляло эти кооперативы сдавать дела в архивы. И так что мы прошли через эти все процессы не только сейчас идут, и не только в 2000-е годы, но начались еще в конце 80-х и в 90-х. И то, что касается трудовых прав во время войны, конечно, во время войны все права нарушены. И люди лишаются всех своих элементарных прав, не говоря уже о трудовых. Но если вернуться вот в 2090-е, конце 90-е и начало 2000-х, я должна сказать, что наше государство тогда считало, что рыночные отношения сами регулируют все процессы, и нам не нужны, никакой трудовой кодекс нам не нужен. У нас продолжал действовать советский трудовой кодекс, который на самом деле он не действовал, потому что уже были совсем другие отношения. Но наконец, в 2005 году был принят новый трудовой кодекс. Так получилось, что очень многие предложения профсоюзов все-таки были приняты, и он был не совсем такой плохой, трудовой кодекс. Там были проблемы только с правом на забастовку, потому что, правда, право за забастовку было включено, но там был мягкий запрет на забастовку, но индивидуальные трудовые отношения довольно-таки
неплохо регулировал этот трудовой кодекс. Затем была создана инспекция труда, был принят закон об инспекции труда, это где-то после 2005 года. Но в 2011 году у нас такие же процессы были, как в Грузии. Инспекцию труда стали лишать их некоторых полномочий до, с 2011 года. И, наконец, в 2013 году полностью закрыли эту инспекцию труда, мотивировали это тем, что она мешает бизнесу, она коррумпированная, берет взятки. Хотя я всегда говорю, что вот эти несколько лет, когда просуществовала инспекция труда, коррупция помогла восстановлению многих трудовых отношений, потому что работодатели, зная, что инспектор возьмет взятку, когда придет, они кое-что привели в порядок. В этих отношениях людей стали регистрировать, потому что должны были за это нести ответственность. Но потом инспекцию труда ликвидировали, хотя и закон был. Дальше в 2011 году были у нас и другие проблемы. Был упразднен пенсионный фонд и создана служба социального обеспечения. А в 2013 году был принят закон, по которому соцвыплаты и подоходный налог были объединены. И тогда, значит, фактически получилось, что люди уже не платят пенсионный фонд, а платят только в бюджет, единый подоходный налог, а государство уже само регулирует свой бюджет, сколько дать на пенсии, сколько там на другие траты. Это привело к тому, что после этого несколько раз были изменения в законе о пенсионном, о пенсиях государственных, и пробовали урезать права пенсионные. Например, если человек, который может получить пенсию, допустим, 63 лет, не допустим, а 63 лет, человек идет на пенсию, но если он вовремя не обратился, ему уже не дают 63, если он в течение 3 месяцев не обратился, а обратился, допустим, через 4 месяца, то ему дают эту пенсию с этого момента, когда он обратился. И другие есть такие, и на других вещах также экономит. На пенсиях государство экономит. Если кто-то выехал за границу и немножко там задержался, прошел год, и он не появился и не объявил о том, что он жив, то государство прекращает ему выплачивать пенсию до тех пор, пока он не вернулся обратно и не восстановил свое право получать пенсию, но тогда ему выплачивают только последний год, который он не получал пенсии. Ну, вы знаете, что вот после этой Карабахский конфликт, он был 30-35, да, с 80, если считать, с 91 года, уже 32 года. И в 94 году, несмотря на то, что было подписано соглашение, мы жили в состоянии ни мира, ни войны. То есть нас на границе стреляли, люди погибали. Но в 16 году была снова развязана война, и 100 человек погибших было у нас. Тогда государство поняло, что его военнослужащие не застрахованы. И придумали закон, по которому все работники должны будут выплачивать фонд страхования жизни и здоровья работодателей там равную сумму в 1000 драм, около 2 евро. А вот после Второй войны уже... вот недавний, в 2020 году, который 40 дней продлилась, оказалось, что этих денег в фонде не хватает, и в законе были приняты изменения, там какая-то градация была принята, и теперь люди больше платят в этот фонд. Но платят только зарегистрированные работники. Государство тут ничего не дает. И наш профсоюз выступал тогда против этого, когда впервые был принят этот закон.
Мы считали, что государство обязано застраховать своих военнослужащих, но нас никто не поддержал, даже Конфедерация профсоюзов, потому что многие считали, что это может предательство, как предательство расцениваться. Так что на трудовые права еще такое воздействие было, да, после войны. Работники вынуждены были платить еще как бы один налог. То, что касается... Ну, я еще немножечко про войну расскажу, что вы, наверное, знаете, что 19 сентября снова Азербайджан возобновил военные действия в Карабахе, и в результате мы имеем сейчас больше 100 тысяч беженцев в Армении, и все госработники там, те работники, которые работали в Карабахе, госработники уволены, те, которые занимались земледелием, потеряли свои земли, и сейчас Армения пробует размещать этих людей, найти подходящую работу. Конечно, это долгий процесс интегрирования будет происходить. Большая нагрузка на наших государственных работников, потому что они, кроме своих прямых обязанностей, ну, это тоже их прямые обязанности, но у них дополнительная нагрузка. Они регистрируют этих людей, они создают базу, помогают, создают там отношения, создают связи между теми, кто хочет помочь этим людям. В общем, ситуация сложная. То, что касается революции в 18 году, да, сначала какие-то процессы пошли по-другому после революции. Может быть, не совсем так, как мы хотели, но во всяком случае, например, правящая партия, которая пришла к власти, предложила мне избираться в своем списке в горсовет, в мэрию Еревана. Это был для нас такой месседж, что профсоюзам более серьезно отнеслись, голос профсоюзов может быть более... То есть правящая партия считает, что голос профсоюзов должен быть услышан. Но, может быть, мы немножко рано радовались, потому что особых изменений в этом отношении не произошли. Правда, с нами много работали, как с нами много, можно сказать, посчитались, наверное, даже, когда были... изменения, обсуждались изменения в Трудовом кодексе. То есть мы несколько раз участвовали, давали наше мнение, но, конечно, не все удалось провести, то, что нам надо, потому что в вопросе о коллективных договорах, в вопросе о коллективных трудовых правах не удалось добиться там больших прав, но и не так, чтобы нас ни во что не ставили, и нам удалось кое-что все-таки провести в Трудовой кодекс. Сейчас у нас большие изменения ввели в Трудовой кодекс. Где-то 122 статьи поменялись. С августа действует этот новый Трудовой кодекс, но часть этих статей будет действовать только с декабря. Но я думаю, что... большинство этих статей, 122, много чего не меняет. Есть, конечно, статьи, которые улучшают права работников. Например, если раньше в Трудовом кодексе была статья, которая разрешала уволить работника по достижении пенсионного возраста, сейчас эту статью аннулировали. Но все-таки есть много еще тем, которые надо продвигать, потому что сначала правительство хотело менять закон о профсоюзах так, чтобы профсоюзы были подотчетны. Не знаю, кому правительству, наверное, или всему обществу, но, скорее всего, они поняли, что
профсоюзы подотчетны, должны остаться подотчетными членам своих профсоюзов. Что-то они хотели тут поменять, но пока эти процессы замедлились, и вопросы безопасности, скорее всего, влияют на то, что некоторые процессы идут не так быстро, как хотелось бы, или не так, как нам хотелось бы. Ну, в основном это, наверное, если будут вопросы какие-то. Еще я могу еще добавить, что у нас, может быть, не знаю, как в других странах, но после того, как соцвыплаты наши были объединены с подоходным налогом, был принят еще закон о накопительных пенсиях. И тогда очень много народу вышло на улицы, и этот закон приостановили, потому что у работников, которые родились после 1974 года, стали брать выплаты на накопительную пенсию. Потому что говорили, что пенсия стареющая нация, пенсионеров скоро будет больше, чем работников, и неоткуда будет платить пенсии. И взяли пример Республики Чили, который, по-моему, больше нигде в мире не применялся, и, по-моему, даже у них он не получился. Но сейчас у нас действует этот закон. Работники, которые родились после 1974 года, кроме подоходного налога, еще платят вот этот взнос накопительной пенсии. Правда, сейчас он уже называется социальными выплатами, потому что был суд, Конституционный суд, который признал этот закон недействительным. Его подправили, поменяли название этих выплат. И все равно молодежь после 1974 года платит в два частных фонда. Мы уверены, наш профсоюз, и я тоже уверена, что эти люди не получат эти пенсии, потому что, во-первых, там даже у этих фондов есть счетчики, и если ты вводишь вводные данные, понятно, что через сколько-то лет, когда они начнут получать пенсию, эти деньги могут превратиться, инфляция их может съесть, и это будут небольшие деньги. Но государству нужны были вот эти деньги, которые будут крутиться в банках, чтобы, ну, для разных своих трат, может быть, используются через банки эти деньги. Единственный плюс, который был после этого, это уменьшились проценты на ипотечные кредиты. Если до этого у нас почти 20%, 24%, то сейчас 5, 7, 10, 12 разные проценты, благодаря тому, что деньги есть, которые крутятся в этих банках. Вот такие у нас дела в основном с трудовыми правами. Если будут какие-либо другие вопросы, могу ответить. Спасибо большое, Анаид. На самом деле у меня есть много вопросов ко всем вам, и к Раисе, и к вам, Анаид, тоже опыт, скажем так, чересчур развитого рынка в Армении, который вы наблюдаете, что проявляется и в приватизации пенсионного фонда, который не привел к тому, что пенсионеры разбогатели внезапно, приватизация водоканалов, который не привел к тому, что вода появилась везде и стабильно водопостачание. Вот. И этот законопроект с подотчетностями профсоюзов тоже очень интересно, и как в разных странах это пытаются ввести. Также у нас есть, тоже был введен военный сбор в Украине, и это параллельно происходило с отменой прогрессивного налога. То есть, когда крупные корпорации, крупные компании стали платить меньше налога, власти понимают, что им надо все-таки чем-то наполнять бюджет и поддерживать армию страны. И вот у нас был такой
введен налог. У вас тоже был введен налог, и в многих других странах это было введено, в том числе как такая мера перекладывания ответственности с крупного бизнеса за боеспособность армии на плечи массовых работников. Спасибо. Я думаю, мы еще в рамках вопросов сможем пообщаться. И тепер я передаю слово Василю Андрееву з профспілки будівельників, також заступнику голови Федерації профспілок України. Можете ви поділитися своїм баченням, своїм досвідом, як відбувається ситуація із захистом трудових прав в часи війни? Можливо, ви зі своєї точки експертизи поділитесь трошки і оптимізмом, і скептицизмом певним щодо того, що відбувається. Можливо, підкажете якесь бачення, які наші друзі і в різних країнах також зможуть застосовувати на своїй практиці. Да, дякую, Артема, дякую соцруху спільно за запрошення. Дуже приємно його отримати. Тема актуальна. Україна з лютого 2022 року пройшла весь цикл змін і проблем отримала, які інші країни в нашому регіоні проходили за декілька десятиріч. Спочатку ми отримали, звичайно, дискусію навколо всіх принад військового часу з примусовою працею. Пам'ятаю, в березні місяці на початку була дискусія, потім з необхідністю там якихось 60 чи 80 годин на тиждень працювати. Але швидко стало зрозуміло, що зміна економіки призвела до того, що робочих рук все рівно більше, ніж роботи. І особливої примусової праці не потрібно, була б робота для тих, хто зберіг її, навіть не дивлячись на ті 6 мільйонів чи 8 мільйонів людей, що виїхали. Був ухвалений закон 17 березня про особливості трудових відносин у військовий час. І там, звичайно, всі люди і профспілки втратили багато, багато прав, і права, в тому числі на колективні договори, були обмежені. Чим почали користуватися роботодавці? Хочу сказати, що ці зміни були спорадичні і не зовсім сплановані. Це можна зрозуміти як із того, який був сенс цих змін, так і з того, що вже в травні місяці закон про трудові відносини в військовий час переглядався. Роботодавці заднім числом використовували цей закон. Ну, весь спектр змін трудового законодавства показував про те, що всі були в шоці і фактично використовували будь-які можливості для мінімізації своїх витрат або для підвищення ефективності бізнесу в той час, коли робітники виїжджали, чи робітники не могли працювати із-за постійних обстрілів. Ми бачимо про те, що вже через місяць-півтора після того, як почалася війна і російських агресорів відкинули від півночі і північного сходу України, почалася друга фаза трудової реформи, і велика дискусія була навколо того, як змінювати трудовий кодекс. І один із законів, що був в пріоритеті нашого уряду і всієї правлячої вертикалі з 19 року після виборів президента і парламенту, намагалися провести в травні. Тоді цей закон несподівано провалився. І з цим цілим переліком законодавчих змін, серед яких, мабуть, альфою було те, що профспілки втрачали право погоджувати або не погоджувати звільнення своїх членів. Цей закон провалився і, мабуть, у відмістку, в якості такої компенсаторної
антирегулятивної політики був прийнятий закон про дискримінацію працівників малих і середніх підприємств чисельністю до 200 людей. І в липні місяці він вступив в силу. Досить катастрофічно на нього дивилися з одного боку, а з іншого боку ще раз підтвердилося, що всі законодавчі зміни в цей час проводилися без аналізу навколишнього середовища, і цей закон залишився також, на щастя, профспілок членів профспілок мертвим. Ну, за нашою, принаймні, статистикою, жодний із роботодавців, яких ми знаємо, не скористався новою регуляцією про можливість скасування всіх трудових прав для працівників підприємств чисельністю менше ніж 250 людей. І це призвело до того, звичайно, що почалася планомірна, важка робота в комітетах між профспілками, урядом, роботодавцями навколо іншого переліку трудових ініціатив і реформ. Вона була малоприємна. В кінці 2022 року фактично скасували фонд соціального страхування, об'єднавши його з пенсійним фондом. Ми розуміємо, що діра в пенсійному фонді України вже років 15, мабуть, ніким вже не планується закриватися. Вона прогресує, кількість працівників офіційно працевлаштованих зменшується, кількість пенсіонерів збільшується, а з виїздом мільйонів людей за кордон і фактично вже проживанням там на постійній основі, ми бачимо про те, що, мабуть, ця ситуація буде вже вирішуватися якось кардинально, або будуть скасовуватися пенсії для всіх людей, яким там менше з кількохось років, які умовно вважаються молодими працівниками. Ну, принаймні, ми коли напівшуткуємо, ми розмовляємо між собою, що всі, хто зараз до 45 років, вони, мабуть, пенсійного забезпечення мати не будуть. І фактично все, що ми зараз платимо зі своїх заробітних плат, будемо вважати, що це оплата пенсії наших батьків і дідусів з бабусями. Відповіді про спілок була різна. Від стресу і депресії, згортання активності до підвищення самоорганізації. Ми бачимо, ну, принаймні, по нашому, як ви правильно, Артем, сказали, прикарному сектору, багато членів профспілок не згодилися з тим, що роботодавці забули про трудові права, і забули навіть про зарплату, яку вони заробили за січень і лютий 2022 року перед війною. І разом з нашими юристами почали агресивно пресувати роботодавців, в тому числі і через суд, і через інспекцію, дивлячись на те, що інспекцію також відмінили в нашій країні. І зараз 4 тисячі інспекторів праці фактично займаються тим, що інформують про трудові права, інформують про можливості роботодавців і клеюють стікери по вагонах залізничним вагонам. Ось, ця стратегія була ефективною на початку війни, потім держава, на жаль, ввела нові строки оскарження невиплати заробітних плат після звільнення, а також оскарження незаконного звільнення. І фактично раніше, коли у нас було дотримання відсутності позовної давності для трудових спорів, то зараз одне із напрямків, над яким ми фокусуємо свою діяльність, це інформування наших членів про те, що держава дуже сильно скоротила позовну давність по різним видам трудових спорів. І треба пам'ятати завжди всіх своїх колег і товаришів, нагадувати їм, у нас є місяць або 3 місяці на те, щоб повернутися, ну і принаймні змусити роботодавця чи отримати виконавчий лист до оплати заробітної плати або повернутися на робоче місце і отримати компенсацію за вимушений прогул. У мене залишилася ця 1 хвилина, і я спробую сказати ще про те, що оця самоорганізація відчувається перш за все в сфері оплати праці нашій.
нашій галузі. З одного боку, звичайно, десятки тисяч наших колег втратили роботу або виїхали, якщо це стосується жінок і дітей. Ну, дітей, я не про дитячу працю, а про те, що жінки виїжджали з дітьми. Але кількість оборонних замовлень, ми знаємо, не будемо тут обговорювати, але ми знаємо, що зростає і кваліфікованої робочої сили стає все менше і менше, виходячи з мобілізаційних тенденцій. Ми разом з роботодавцями, з одного боку, намагаємося зараз долучати і втримувати робочу силу на великих підприємствах, кваліфіковану робочу силу різними способами, домовленостями в рамках колективних і не тільки колективних угод. І оця відсутність робочої сили вже призводить до того, що, ну, скажімо так, в тилових областях заробітна плата зростає 30-40, а іноді в два рази. На 100% порівняно з 2021 роком, тому що фактично просто немає кого робити. І оця сама організація людей зараз зосереджується на тому, щоб один одному пояснити про необхідність дотримання домовленості про мінімальний тариф на регіональному ринку праці. А ми намагаємося показувати іншим колегам в інших областях про те, що такі домовленості між профспілковими членами необхідно дотримувати не лише на західних чи південно-західних областях нашої України, але і в інших областях, які більш дотичні до військових дій. От ця сама організація, ми сподіваємося, разом із нашими зусиллями про пояснення своїх трудових прав людям, як вони змінилися після початку війни. Ми дуже сподіваємося, що вдасться відкотити хоча б частину трудового законодавства до того стану, який був до війни. От така сама організація, вона вирівнює, ну, принаймні наш сектор, який буде дуже сильно залучений до відновлення України, до відбудови України. І там вже нам потрібно буде в десяток разів більше робочої сили в нашому секторі. І наша стратегія в тому, що в тому числі міжнародним донорам пояснювати, ці проекти мають бути не про проводи, не про водопроводи лише, і не про стіни, а повинні бути і про ринки праці, які залишаться після відновлення або під час відновлення. Тому що, ну, і навіть з точки зору егоїзму місцевих громад, вони залежать від оподаткування заробітної плати працівників, що працюють на їх території. І без цього, коли донори нашого бюджету, які покривають більшість цивільних видатків, підуть, ми отримуємо катастрофічні зміни в економіці України. Ми пам'ятаємо, що було в 2014-2015 роках, коли падіння курсу національної валюти спричинило лавиноподібне обрушення ринку нерухомості, будівельного сектору, меблевого сектору, металургійного сектору. І це фактично створило додатково до військових ризиків ще й економічний крах. Ми сподіваємося про те, що, ну, принаймні, повторення такої ситуації тим, хто ухвалює рішення в нашій країні, вдасться уникнути. Це на цьому я зупинюся. Спасибі, Василь. Я думаю, що якщо в нас ще буде з вами можливість трошки подискутувати, задати питання в рамках дискусійної частини панелі, буде дуже цікаво розкрити деякі зазначені вами теми. Я перейду на англійську. So, dear Lilia. Lilia Nenescu. Лілі. Ми хотіли би далі запросити до слова вас. Можливо, ви хотіли би приєднатися до цієї розмови, запропонувати якісь коментарі з приводу кампанії за чистий одяг і зв'язку із політикою жорстокою економією і загальною ситуацією у суспільстві, яка пов'язана із цією політикою. Також міграція працівників із Молдови. Просимо слово вам.
Дякую, Артеме. Я вирішила в своїй презентації зосередитися на тій роботі, власне, я роблю вже певний час. Це не зовсім дослідження для згаданої вами компанії, але це робота із біженцями з України, тому що стосується зайнятості і трудових прав. Тобто я загалом розповім про тенденції у сфері трудових прав в Україні, в Молдові, і тоді зосереджуся на трудових правах мігрантів, зокрема біженців з України. Це, власне, те, чим я займалася за останні півтора року. Звісно, Молдова не відрізняється від інших країн у регіоні з точки зору тенденцій, які впливають на ситуацію з трудовими правами. Ми бачимо збільшення гнучкості, ми бачимо неформальну зайнятість, ми бачимо прекарність і дедалі менше регулювання цієї сфери. Він згадати, що я працювала на платформі, займаючись адвокацією трудових прав, тобто з усіх панелістів я, мабуть, людина, хто працює не через профспілку, а власне в рамках громадянських ініціатив, чому є свої особливості стосовно того, чим ми займалися під час пандемії, то я вивчала трудові відносини в центрі ГО в Молдові. Мені було цікаво, що хоча я працюю у офіційній організації, я все одно вважаюся людиною, яка є неформально зайнятою, тому що структура роботи у ГО не дозволяє працівникам, наприклад, взяти щорічну відплачувану відпустку або у випадку хвороби не буде лікарняного. Тобто це основні права і їх не майже. І це означає, що я та інші, які працюють в цьому секторі ГО в нашому регіоні і в Молдові, це робить нас за статусом неформального. Ще одна важлива тенденція, яка відбувається у трудовій сфері в Молдові, це ситуація, коли люди працюють на кількох іноді роботах, але все одно перебувають в бідності і не можуть задовольнити свої базові потреби. Наприклад, ми, якщо подивимося на співвідношення зарплати до прожиткового рівня, то ми маємо ситуацію, коли зарплата не досягає цього мінімального прожиткового мінімуму, і багато людей отримують плату, яка навіть перебуває за цією межею. Звідти є ініціативи з об'єднання профспілки, зокрема, ми говоримо про швейну індустрію, де, наприклад, до 10% всього підприємства охоплено профспілками, і по суті нещодавно засновані підприємства, організації, незалежно в якому секторі, немає профспілок. Є потреба, звісно, у виникненні таких профспілок. І також зменшуються, скорочуються права працівників на законодавчому рівні. Скажімо, парламентом було прийнято кілька змін до Трудового кодексу, спрямованих на зменшення захисту прав працівників, збільшення понаднормової роботи. Йшлося, говорилося про те, що це на користь працівників, бо тепер їм будуть законно платити за понаднормову роботу, але цей час збільшився вдвічі. Тобто тепер працедавці мають законне право експлуатувати робітників, змушувати їх працювати більше, більше, ніж раніше. Також було вирішено, що голос профспілок у питанні звільнення є консультативним, збільшується випробувальний період, тобто у вас немає трудових прав на цей час, коли ви працюєте, відпрацьовуєте випробувальний строк. Також 65% працівників, ми нещодавно бачили, отримали зарплату меншу за мінімальну. Середня зарплата і співвідношення її із кількістю людей, які отримують меншу зарплату. Ми постійно бачимо цю тенденцію. Наша економіка Молдови переважно
покладаються на роботу, де людям платять небагато і де від працівників не вимагають висококваліфікованої праці. Молдовська влада рекламує Молдову і Україну можливостей для працедавців, які можуть використовувати тут робочу силу, і, власне, ці низькі зарплати вважаються перемогою, бо бізнес буде зацікавлений тим, щоб інвестувати в Україну. Ну і питання захисту трудових прав. Цього року у нас була реформа інспекції праці, аби дати більше повноваження, але ми бачимо в конкретних історіях із, наприклад, працівників швейної індустрії. Ми бачимо, що їм досі не заплатили зарплати за, наприклад, січень і березень 2023 року, бо компанія начебто збанкрутувала, але компанія того тим часом працювала на різні європейські відомі бренди, наприклад, на компанії, які очолювали громадяни Кіпру. Пройшло досить багато часу, працівниці досі не отримали свою зарплату, вони протестували, письмово зверталися до всіх органів влади, це Міністерство з питань праці, це Державна інспекція, і навіть зверталися до суду, але попри це ніхто із них не отримав зарплату, не було відновлено їхні права. Всі відповідальні органи просто так визнають, що права було порушено, але при цьому радять індивідуально звертатися до суду, аби відновити це порушене право, але працівниць ніхто не проінформував про можливість отримання безкоштовної юридичної допомоги, яка надається державою. І оскільки ніхто працівницям не розповів про їхні права і що вони можуть у цій ситуації взагалі робити, а на цьому заводі не було профспілки, досі, мені здається, із кількох сотень жінок, які не отримали зарплату, на сьогоднішній день тільки буквально десяток знайшли ресурси звертатися до суду індивідуально, решта спробували просто знайти якусь іншу роботу, дехто виїхав з країни. Зважаючи на усе це, на цей загальний стан із трудовими правами в Молдові, слід сказати, що значна частина населення дається до міжнародної міграції за трудовою платою, десь 1 мільйон, я сказала би, і за останні 3 роки у нас відбулася одна з найбільших хвиль міграції. Приблизно 100 тисяч людей виїхали з Молдови. Дослідження Міжнародної організації праці з 2017 року показує, що приблизно 1/4 тих мігрантів із Молдови мали в приймаючих країнах дозвіл на працю, а переважна більшість, приблизно 50% або тимчасово реєструвалися, або мали якийсь тимчасовий дозвіл, який би дозволяв на певний час жити в Україні, але не обов'язково дозволяв їм працювати. Десь 20% мігрантів не мали взагалі ніякого законного статусу в Україні, де вони переїхали. Щодо структури цієї мігрантської трудової сили, то 80% це молоді люди, 70% із них походять із сільської місцевості. І якщо ми говоримо про те, що Молдова це переважно країна, яка стикається із отакою міграцією, то слід також сказати, що ми також стали точкою прибуття для біженців і мігрантів з України. В Молдові зараз живуть понад 100 тисяч. 1 березня 2022 року комісія з питань надзвичайних ситуацій внесла зміни до законодавства, які дозволяли біженцям України жити і працювати у Молдові без потреби отримувати дозвіл тимчасовий на працю, але
це діяло тільки під час надзвичайного стану, який продовжували ще 2 місяці, і це тривало цілий рік, тобто до 1 березня 2023 року. Люди, які виїжджали з України, не подавали на статус пошукача притулку, це стосується більшості біженців, і вони мали право працювати кожні 2 місяці. Комісія з питань надзвичайних ситуацій приймала це рішення. Тобто це право жити в країні, право на освіту, медичну допомогу, роботу тощо. Тобто ми говоримо про такий непевний статус біженців з України, і це впливало на те, як біженці могли планувати своє життя або інтегруватися в трудову силу, тому що вони могли отримати тільки короткочасні трудові контракти на 2 місяці. Це означає, що вони вдавалися до неформальної зайнятості, а це високий ризик експлуатації, низький рівень захисту трудових прав. У 2023 році Молдова також запровадила механізм тимчасового захисту, скасувала всі права, які раніше запровадила комісія з надзвичайних ситуацій, аби заохотити біженців з України подавати на цей тимчасовий захист. Але відповідно до наших урядових даних, приблизно 1% всіх біженців з України, які зараз присутні у Молдові, зайняті. Це, звісно, потрібно вести в певний контекст, зважаючи на те, що на сьогодні десь половина біженців, які живуть в Молдові, мають законного статусу, значна частина діти та жінки-матері, які піклуються про дітей. І, звісно, також ця статистична інформація не враховує тих людей, які працюють онлайн, дистанційно, на якійсь компанії в Україні чи на іншій компанії, тобто ті, хто є неформально зайнятими, скажімо, сезонна робота в сільському господарстві. І офіційний дискурс, який стосується того, аби біженці отримували, знаходили місце роботи і не покладалися на державні виплати, все це почалося ще до того, як було запроваджено цей статус тимчасового захисту. Тепер уряд взагалі вважає, що у біженців немає ніякого виправдання тому, що вони не працюють. Тому найбільша проблема, найбільший пріоритет, який буде зараз робити так, аби біженці влаштовувалися на роботу. І, звісно, ми бачимо цю загальну неоліберальну тенденцію, цінність кожного члена суспільства залежить від їхньої продуктивності. Одна з основних реформ, які було запроваджено міністерством з питань соціальної політики, власне, стосується більш строгого контролю над тим, хто потребує соціального захисту, а хто, так би мовити, експлуатує систему і може просто собі піти знайти роботу. Не тільки уряд є неоліберальним, провадить неоліберальну політику з питань відгуку на ситуацію з біженцями, гуманітарна допомога теж пройнята цими неоліберальними тенденціями, програми забезпечення засобів до життя в гуманітарній сфері, які також займаються питанням економної інклюзії та працевлаштування біженців, все це базується на системі розвитку ринку. Інакше вона відома, як змусимо ринок працювати для бідних. Тобто загальна ідея цих програм, вони спрямовані на економічну інклюзивність, це не нашкодити ринку. Те, що потрібно робити в гуманітарній сфері, це проаналізувати ринок, змапувати існуючі послуги, картографувати їх і зрозуміти, чому вони не є доступними для біженців. А тоді спробувати фасилітувати процес, в ході якого ці послуги можуть ставати доступними. Давати субсидії, наприклад, компаніям, які продукують цеглу, аби цю цеглу за прийнятну ціну могли купити і біженці. Тобто головна ідея, після того, як основний критичний етап надзвичайної ситуації, не надаємо біженцям непотрібної начебто допомоги, аби не
нашкодити ринку. Ще один момент – це те, що якщо громадянам України, громадянам країни Молдови такі організації платять десь середньо по країні зарплату, міжнародні працівники отримують вищу зарплату. Стосовно доступу до механізмів захисту своїх прав, стосовно центрів для розміщення біженців у Молдові, планується, власне, закривати і скорочувати кількість центрів розміщення біженців. Мотивація уряду – це зменшити витрати на такі центри і заходити біженців, знаходити роботу. Ми побачимо, що біженці будуть виїжджати і переїжджати, вони можуть скористатися субсидією на оренду впродовж десь до півроку, але тільки за умови, що вони десь офіційно працюють. Зрозуміло, що в контексті офіційного порушення трудових прав біженці є особливо вразливими до порушення їхніх трудових прав. Вони не знають, яким є законодавство Молдови, вони не знають мову, вони не знають, які є механізми для захисту їхніх прав. І ми, як платформа, в таких умовах розробили програму, мета якої – допомогти біженцям знаходити гідну працю. Ми пропонуємо їм також правові консультації з приводу захисту трудових прав. Власне, останні півтора роки ми це робимо. Ми задіяли юридичних консультантів, які в соціальних мережах, по телефону і особисто пропонують такі консультації. Наразі більше, ніж 2000 біженців надали консультації з питань трудових прав. У нас також є платформа, через яку можна анонімно повідомити про порушення трудових прав. Вона працювала до повномасштабного вторгнення Росії в Україну для громадян Молдови, зараз працює також для біженців. У нас є така послуга для біженців. Ми отримували, власне, скарги через цю анонімну платформу про порушення трудових прав також. Якщо коротко, то це від мене. Дякуємо, Лілія. Мені здається, ми запросто можемо вам знайти юрисконсультантів, які володіють українською мовою, бо ви сказали, що тільки російською у вас, на жаль, ваші правові експерти можуть спілкуватися. Дуже дякуємо вам за цю розповідь про те, як виглядає активізм, спрямований на захист трудових прав у Молдові. І дякуємо вам за те, що розповіли про ситуацію із неоліберальним статусом кво, і те, як це впливає на тисячі і мільйони людей, які переїхали до Молдови і не можуть, звісно, з самого початку змагатися на місцевому ринку, яким потрібен певний час на те, аби знову якось відновити своє життя, а тоді вже шукати можливості працювати. У нас в чаті є певні питання. Я бачу їх в Зумі, бачу їх на Фейсбуці і на Ютубі. Якщо у вас є запитання, будь ласка, нагадую про те, що можна їх писати у чат, і я їх зачитаю. Отже, перше у нас запитання, яке я бачу, це запитання від Оксани Дучак. Це, власне, тут у чаті нашого Зуму. Це запитання до всіх наших учасників та учасниць панелі. Отже, перше запитання. Думка про те, що профспілки і захист прав – це щось радянське і неактуальне, широко використовується урядом у регіоні. Але як сприймається це питання людьми, зокрема молодим поколінням? З вашого досвіду, власне, як ви мобілізуєте молодих працівників, чи що можете сказати про рівень їхньої мобілізації? Раїсу, Василю, Анагі, можливо, також Лілія, попрошу вас прокоментувати, якщо хочете, і можете це питання. Дякую. Дуже дякую, це дуже цікаве запитання, оскільки дійсно на той момент, коли наша
попередній уряд застосував неоліберальні політики. Розроблялися вже внутрішні реформи, які б боролися проти ось таких поглядів людей, які б розглядали профспілки як щось, що залишилося від Радянського Союзу. І дійсно, це займає роки змінити бачення людей. І так, дійсно, може бути ситуація, коли деякі люди досі асоціюють профспілки з Радянським Союзом, але кількість таких людей, звичайно ж, серйозно зменшилася. Є опитування, де ми можемо побачити різні міжнародні організації, засвідчують, що позитивне бачення профспілок зростає. Звісно, також є важливе питання залучення молоді до профспілок. Я гадаю, що це виклик не лише для Грузії, а для всіх. Тому ми особливо відстежуємо цю ситуацію, розробили багато програм для того, щоб залучити молодих робітників, для того, щоб залучати їх до організації, самоорганізації в секторі, зокрема, щоб залучати їх в галузі сфери послуг. Водночас ми активно співпрацюємо з університетами на різних рівнях, з якими у нас є меморандуми про співпрацю, і ми час від часу організуємо публічні дискусії і спеціальні заходи для студентів. І наша політика полягає в тому, щоб максимально залучати їх до розробки програм і залучати молодь до розробки програм в університетах. Якщо порівняти ситуацію сьогодні, кілька років тому, то більше і більше молоді цікавиться діяльністю профспілок і трудовим правом, оскільки 8-9 років тому ніхто в Грузії не цікавився трудовим правом і трудовим правом в цілому. Тож, дійсно, поточна ситуація має позитивний тренд, краще, ніж кілька років тому. Проте це не означає, що ми вже досягли якоїсь ідеальної картини, оскільки, дійсно, дуже мало молоді все ж таки серед членів профспілок. В Грузії, коли ми говоримо молодь, це молодше 29 років. У нас дуже чіткі регулювання, що таке молодь. Тому ми особливо добре багато працюємо з розробкою політик для взаємодії з молоддю у різних секторах і залучаємо організації з різних секторів. У нас є активна робота на міжнародному рівні, на рівні в різних комітетів ми працюємо, принаймні останні 15 років у нас є представники. І дійсно у нас є також комітети, які дозволяють нам ділитися нашим досвідом з іншими країнами Європі і виносити його на міжнародний рівень. Ось що я коротко хотіла прокоментувати тут. Але, як я вказала раніше, дуже важливо проводити спільні кампанії, спільну роботу на не лише національному рівні, а на глобальному рівні, для того, щоб залучати максимальну кількість молоді як членів профспілок. Дякуємо. Ще хтось хотів би висловитись? Гадаю, в Молдові десь та сама ситуація. Профспілки дійсно сприймаються так, якщо що асоціюється з СРСР, з радянськими часами, у нас дуже низький рівень профспілок. Якщо говорити про держслужбу, там це високий рівень, але в приватному секторі профспілок дуже мало, мало членів профспілок, організацій, профспілки, рухи, вони намагаються захищати робочі права, але цей рух недостатній, він дуже слабкий.
є Національна конфедерація профспілок, але вона дійсно стежить за ситуацією. Проте немає якоїсь альтернативи профспілкам, окрім як Національна конфедерація, немає інших профспілок. Тому тут є така ситуація, що вони багато співпрацюють з урядом, і ця конфедерація не надто готова залучати більше робітників, розширювати свою сферу впливу. Були деякі спроби організувати альтернативні профспілки, але Національна конфедерація профспілок максимально агресивно сприйняла такі спроби, і такі спроби врешті провалилися. Якщо говорити про інших акторів, то які б займалися трудовими правами, то дійсно у нас немає інших громадських організацій, окрім як платформа, які б дійсно ставили трудові права в основу своєї роботи. Тож у нас багато ще роботи попереду. Дякую. Василь, слово. Дякую за слово. Ну, перше, відповідь на сприйняття пострадянського надбання, я думаю, що в Україні це трошки вже замилилось, не з гарних причин, виходячи з того, що у нас дуже небагато залишилось порівняно з 30-річною давниною, але все рівно розповсюдження інформації про можливості профспілкового захисту є дуже важливим серед молоді, перш за все. Тут ми намагаємося долучати молодь до профспілкової діяльності, ще починаючи з професійно-технічних навчальних закладів, і там, де збереглися профспілкові організації, як учнів, так і вчителів ПТНЗ. А з іншого боку, розвиваємо, ну, принаймні, через існуючу платформу, онлайн-платформу набуття інформації, знань про трудові права і про профспілкові можливості захисту, яка є в нашій профспілці. На нашому сайті є платформа трудових прав, яка допомагає учням ПТНЗ, перш за все, тому що вони є молодими, в напівігровому форматі познавати про трудові права і про профспілковий захист. А друге питання, чи ми намагаємося долучати неформальних працівників? Відповідь – так. А чи платформених працівників, ну, серед принаймні тих платформених працівників, яких я знаю в будівництві через ці платформи, майстрів різні, які існують для долучення індивідуальних майстрів до ремонту якогось будівництві чи до відновлення. Поки що ми не настільки просунуті для того, щоб їх доторкнутися, але думаю, що це один із секторів, який буде долучений до нашої діяльності через формування і просування профспілкової ідеї серед неформальних працівників. Щодо співпраці з нашими колегами, її не дуже багато, транскордонної, принаймні з сусідніми країнами. З Молдовою у нас деякі спільні інтереси навколо підприємств, які належать одному власнику, але це одиничні випадки, які поки що не входять в ритм правил. Дякую. Я ще бачу такий коментар, також від Оксани, чи питання. Ми бачимо так багато схожостей в країнах, які представляють учасники цієї секції. Це і неоліберальні реформи, пов'язані з війною урізання соціальних прав, а також робітничих прав. І в тому числі нові виклики, пов'язані спричинені війною для профспілок, а також масову міграцію. Ми це всюди спостерігаємо. Ой, пропав коментар.
Да, перепрошую. І питання, що ці всі усе вище перераховане переносить нас до необхідності або питання транскордонної кооперації між профспілками з різних наших країн. Який ваш досвід в кооперації з іншими профспілками, або я ще додам для Лілії LNGOs, Labor NGOs, робітничими громадськими організаціями або громадськими організаціями, що відстоюють трудові права, досвід кооперації з, ну, з профспілками і організаціями цього регіону або за кордоном, інший, в тому числі країн також. We have collaboration at platform only with the members of the Clean Clothes campaign. На платформі ми працюємо лише з доволі близькими напрямами, зокрема з членами профспілок на державних установах. Наприклад, одне державне підприємство не оплачувало роботу 3 місяці, і ми допомагаємо співробітникам подати відповідні документи для того, щоб також повідомити ті компанії, ті бренди, які виробляли свою продукцію на цьому підприємстві, щоб вони знали, що там така ситуація, що не оплачується зарплата. Ось так от співпрацюємо ми з організаціями, і дійсно ці питання інколи не вирішуються на національному рівні, тоді співпрацюємо, якщо не виходить. Дякую. Дякую. Також я бачу запит від Патріка в чаті. Якщо вам зручно учасникам, учасницям, скинути посилання на праці, публікації ваші, в тому числі, або коментарі з вами. Патрік точно задає питання. Я зараз, ми якраз напередодні з нашими спікерками, спікерами запитали про такий перелік публікацій, і ми можемо вам в коментарі відповісти. Але якщо ще в когось із учасників, учасниць є таке бажання додати щось, можете прямо в зумі свої публікації. Тут є питання ще одне. Стефан Мюллер запитує. Каже, дякую за ваші виступи. Має запитання до усіх. Як ви думаєте, від міжнародних громадських організацій або неурядових організацій, зокрема німецьких політичних фондів, як Роза Люксембург, фонду імені Рози Люксембург або Фрідріха Еберта. От він каже, що в нього бекграунд праці з фондом Еберта в Німеччині. Як вони могли би підтримати, не знаю, ваші активності? Це не знаю, чи питання це до нашої дискусії обговорення? Напевне, не дуже. Ось, але я зачитав запитання, яке, може, його спробую трошки перефразувати. Чого, можливо, яких досліджень, чи якої платформи кооперації з ким вам не дуже вистачає? Що можна було би спробувати організувати, в тому числі за підтримки, не знаю, якихось іноземних інституцій, які займаються захистом трудових прав або підтримкою організацій, що займаються захистом трудових прав? I think from my case, if I could speak from... Гадаю, в моїй ситуації, якщо дійсно я опишу останній наш досвід, коли ми працюємо зі співробітниками державного підприємства, дійсно допоміг би якийсь фонд надзвичайних витрат, коли
ми могли би платити колективні позови до суду з такого фонду, оскільки ми шукаємо зараз подібні ресурси, а їх немає, не знаходимо. Тобто було б дуже добре, якби такі фондації могли застосувати якийсь фонд надзвичайних грантів для надзвичайних ситуацій. От, наприклад, коли потрібно колективний позов до суду подати, коли ентузіазм робітників вже зникає, і хтось міг би їх підтримати, коли можна ще щось зробити, але бракує ресурсів, фінансових ресурсів. Ось таке з мого боку. Я також хотіла б додати, що в цілому загальна ситуація, яка у нас склалася, не лише на національному, а й на міжнародному рівні, це те, що не є надто багато організацій, донорських організацій, які б підтримували саме трудові та соціальні права. Переважно донори фокусуються на політичних та громадянських правах, але недостатньо на трудових правах. Водночас, якщо ми візьмемо приклад Грузії, то дійсно взаємодія на національному та міжнародному рівні полягає в тому, що ключові питання – це брак роботи, бідність та інше. Тобто ці питання значною мірою пов'язані з політичними питаннями, принаймні в очах закордонних інституцій. Тобто це проблема уряду, і тому вони хочуть вирішувати саме політичний напрям. Тому я хотіла би, щоб більше організацій дійсно підтримували профспілки та трудові права в цілому в наших країнах. Як було сказано, дійсно, є деякі організації, які це роблять, але їх дуже мало. Якщо ми говоримо про Грузію, то таких організацій дійсно недостатньо, вони недостатньо підтримують саме трудові права. Ось таке бачення. Дякую. Я ще бачу, в нас Людмила в Zoom тримає руку. Чи можемо ми їй надати слово, щоб задати запитання? Доброго дня. Доброго дня, Людмила, трошки погано чути вас. Намагатимусь, а так чути краще трішки. Так, так краще. Дивіться, в мене до усіх шановних наших учасників є таке запитання. Що робити з представниками сфери вищої освіти, яких скорочують, які мають, ну, тобто я сама є представником сфери вищої освіти. Я перекладач, економіст-міжнародник, кандидат політичних наук, також психолог і маю багаторічний стаж викладання у виші. З одного з наших вишів мене просто скоротили. Ну, тобто не виплачували більше 2 років заробітну платню. Ось, і це було змушення до звільнення. Після того, як я подала скаргу на роботодавця до нашої служби охорони праці, Держпраці, то мені надали відповідь, що я можу відстоювати свої права у суді щодо виплати мені належної заробітної плати та нарахувань до пенсійного фонду. Зараз така ситуація повторюється у іншому ЗВО, куди я перейшла працювати до міжнародного відділу як перекладач. Ось на мене керівництво чинить тиск, щоб я звільнялася за власним бажанням. Бо на моє місце знайшли, ймовірно, іншого претендента. Ось що порадите мені щодо захисту моїх прав? Дякую. Так, дякую за ваш такий коментар, запитання. Ну, я вам відписав в цьому чаті телеграм-бот нашої громадської організації, який з такими випадками стикається. І ми консультуємо людей, як
можна грамотно захистити своє право. Але ж, звісно ж, ми тут всі так чи інакше представниці і представники трудових колективів. І ну, я можу вам відповісти універсальну відповідь від нас – організовуватись. Я впевнений, що ця проблема – це не лише ваша проблема, а проблема інших працівниць і працівників в освіті. У Державному технологічному університеті, це перше ЗВО, про яке я згадувала, сталася така ситуація. На рівні керівництва держави було прийнято рішення про об'єднання 4 агротехнічних вишів Харківщини у один. Що було зроблено без погодження з трудовими колективами? Ну, це було рішення згори, який, як виявилося, лобіював діючий народний депутат пан Андрій Одарченко, який, ну, скажімо так, використавши свої певні владні ресурси, домігся того, що був обраний ректором цього університету об'єднаного. Причому він не склав в себе своїх повноважень як народний депутат України. І ось ситуація, яка пов'язана, ну, з його приходом до влади в університеті, стала відправною точкою для масового звільнення основних учасників команд, які працювали в адміністративних відділах колишніх університетів. Ті, які могли об'єднатися, ті, які намагалися відстояти честь та гідність трудових колективів. А що ви порадите стосовно, ну, скажімо так, встановлення конструктивного діалогу у подібній ситуації, коли за певними особами стоїть саме владний ресурс, депутатські повноваження і, ну, скажімо, чималі гроші? Може, хтось ще з учасників, учасниць хоче відповісти? Мабуть, дуже складне запитання. Ну, я думаю, що, на жаль, гроші завжди не на нашому боці, не на боці... Тут є інша цікава проблема, що коли стане питання тому, що треба відновлювати агропродовольчу складову і саме нашого регіону Харківщини, то просто не буде людей, які зможуть навчати і які зможуть допомагати громадам відновлюватися. Бо усі, ну, скажімо так, молоді дослідники, молоді доктори наук були змушені піти до інших аграрних вишів, приїхати до інших регіонів. Да, є така проблема, і це, зокрема, і як політична, і локальна проблема. Політична в тому плані, що цій владі потрібно створювати умови для того, щоб люди залишалися. Щось я не чую вас, чи навпаки дуже голосно. Таких умов, щоб люди могли залишатися, або принаймні якось зберегти науковців, можливо, відрядити до партнерських університетів на стажування за кордон. Ну, принаймні якось зберегти наукову команду університету. Такого, на жаль, ну, не бачила, не чула про це. Просто йде така, знаєте, таке спрямування, що начебто хоч після нас, хоч потоп, як то казала маркіза Помпадур. Тобто ніхто не думає про те, що ну, війна, ну як і все, воно проходить. Часи змінюються і треба відновлюватися, треба зберегти наших науковців, треба зберегти наші наукові школи і треба, щоб було кому вчити наших дітей. До речі, у п'ятницю, ну, я доповню, до речі, у п'ятницю я проводила вебінар
Це курси підвищення кваліфікації для викладачів англійської мови. І в мене на вебінарі були колеги з харківських шкіл, сільських шкіл, шкіл інтернатів спортивних, ну і просто шкіл. І коли я почула ті проблеми, з якими стикаються саме вчителі, я просто жахнулася. Просто жахнулася, що, ну, вибачте, в деяких родинах діти мають лише один смартфон на 5 осіб, які навчаються. І діти просто не можуть і не мають такої можливості вчитися. Просто нормально, принаймні, вчитися. Так, є така проблема, і пані Людмила. З одного боку, профспілка, а також, не знаю, громадські організації батьків, учнів, вчителів, вони є тим механізмом, який є голос тих людей. Да, от ми зараз від вас це почули. Чи чують це урядовці або можновладці, я дуже сумніваюсь. І через колективну організацію, в тому числі там в громадські організації, в профспілки, ми здобуваємо свій голос і стаємо колективною організацією, яка може вести діалог. У нас зараз збігає час, виділений на цю секцію, і ми з вами приходимо до обговорення вашого питання. Тому я пропоную дійсно в форматі чат-боту, який я вам скинув, або, може, в там під коментарем публікації спільне, де ви побачили анонс цієї події, ви можете написати, там я задавала питання, ну, ми з вами зв'яжемось, як конкретно це питання можна вирішити. На даний момент я подякую всім учасникам, учасницям нашої секції сьогоднішньої «Трудові права в умовах війни, як можна захиститися». Дякую за ваші експертні екскурси в ситуацію, з якою ви працюєте постійно, за вашу експертизу, яку ви здобули протягом цих років, або там протягом геть нещодавнього періоду, або вже не такого і нещодавнього, ця війна триває доволі довго. Спасибі, що ви були з нами увесь цей час. Спасибі за ваші запрошення, вибачте, за ваші запитання, учасники і учасниці онлайн, які були присутні. Також запрошую всіх слідкувати за публікаціями в журналі соціальної критики «Спільне». Окрім нашого заходу, є й інші секції, в тому числі наступна відбудеться сьогодні дещо пізніше. Я не буду зараз казати час, бо в нас різні часові зони. Ось, тому всім дякую за участь і до нових перемог у ваших організаціях, у наших організаціях, трудящих, робітничого класу глобального і наших країн. Всім дякую.